України. Громадська організація «ДОСА Закарпаття». Зупинився я у Дубринчах. Тут є кінець труби «Дружба», яка йде через цілу Україну. І потім звідси вони пересилають всюди Європу, в точкові, тоді, які тепер обкрадають ті труби. Дивіться, я вам просто покажу, це перший раз в історії, що тут таке накопичення машин. Як ви думаєте, чому? Я вам скажу. Напевне тому, що труби розокрали. Тепер от вони сюди падли, блядь. Це остання їхня точка робоча. От нафтотрейдери наші, які повишають там ціни на пальне, покрали наші труби. Ну ми застопорили, зараз піду відео відзнімо, де? О! Вок, видите, вудки бере. Зараз мого одного шофера хоч знайдемо, нам дасть коментар нам тут шофер. Добре, достане нам, пацани, коментар якийсь? Раніше ви сюди не їздили, чому ви так часто почали сюди їздити? Та ми не з Вога. Ви не з Вога? Ні. А звідки ви? Я не знаю. Ну так ви, а ви з якої машини? Яка вам різниця, ви що тут? Дідь, шукайте, я знаю, якою машиною. Ой, а ви ще не по-нашому говорите навіть, не по-закарпатськи. А ви з якої машини? Скажете нам коментар? Ні. Ні? Ні? А чого? Ми йдемо. Куди йдете? Йдемо людей. Людей яких? Ай. Що? А чого ж ви так всі дешево в Україну продаєте? А чого? А? Чого ви продаєте? На сході люди гинуть, а от ви продаєте Україну. Дивіться. То перший раз в історії. І за того, що ці падли розокрали труби по області, одна з вами вкрали метр труби мільйон. Дивіться. Отак-то вони. Ви із фури якоїсь? Ні? Замічаєте? Ніхто не хоче говорити. А тепер дивіться. От Shell, Vog. Хто там розказує, що в них фірмена солярка? Беруть вони з одного міста, розвозять вам, кожен ліпить свою марку і продає вам ту солярку. Просто різниця в солярці від гривні до 10. Так що ви, люди, перед тим, як заправлятися, добре думайте, де наша якість? Я вам розкажу. Вони ту солярку беруть і потім якусь присадку свою там засиплють, може засиплють. Ну, коротше, без лоха жизнь плоха. От, бачите? От вам. А качається все сюди. Через цілу Україну. Платять вони за трубопровод в бюджет держави. От в одному слові я узнав. 104 гривні на рік за користування нашої труби. Довожу до вашого відома, що наші хлопці покопалися, до подорожання цін нафта знову була упала, як у березні, до 16 числа. А вони нам ціни підняли вже і негайно. Це означає, що вони нам всі отак от штучно піднімають життя по-новому, бля. А, ну зараз тут коментар візьму. Добрий день, дасте нам коментар? А? А ти чим зайнятий? Куриш? Ну так чим? Скажи коментар. Ви ж раніше сюди не їздили такими великими очередями. Що сталося? Я не знаю. Не знаєш? Поняв. Я з району. Га? Я їжджу сюди постійно, а отсюди з району. Ти з району, а будки ти родом? Дуже. Ну прекрасно. А ти хоч раз видів такі тої очереді? Ні. Ні? То недавно появилися, так? Я недавно роблю просто. Ну все, прекрасно. Видиш, саме головне, що я повів. Ти ж з району, ти все одно мав бачити очереді, правильно? Видите, дорогі друзі? Тобто повна брехня, яку нам чеше якийсь уйобок з Києва. От вам. От вам, пацани. Кажу, пацани, громада України. Видите? А на заправках вони, блядь. Різні ціни нам люблять. Дасте нам коментар, пацани. Чого не дасте? Що сталося, що тут такі очереди у нас з'явилися? Там, видите, от заправляються ще скільки фур. Що сталося, що сюди почали всі їздити за солярку? Нема солярки. Де? Ніде. А чому? А ви в курсі, що вирізують труби? Не знаю. Які закопали в 61-му році, ще, навірно, ваш батько?
А чому ви не протистоїте тому? Охорона оцих уродів з автоматами їздить, з бронебойними патронами. У нас з ними силова стичка була, коли після чого вони розбилися, як куропатки. А ви тихо сидите, старше покоління, а ми вмираємо. Труба встановлена нами, злодянство труби, яку розкладають у Туричках, коло Турі-Ремети. Уже третій тиждень фірська там стоїть. Мусора, звісно, вкрали Т-150-ку, але катерпіллер там є. Львовські машини там стоять. Це ж не наші розкладають, не наші командують. Чому? Ви звідки родом? Закарпаття. А чому тихо за те, що Закарпаття розкладають? Та не откуда знаємо. А що ви взагалі знаєте? Що там творить? Де? Ви що, сліпі, як розкладають ціле Закарпаття і Україну? Розкладають. Видите, як хочуть нам коментарі давати? Отак-то. Так що добре подумайте, чи купляти вам на Укрнафті, чи купляти вам на Бересимі, чи купляти вам на дорогому Вокові заправку, солярку. Коли вона все одно йде з одної труби. От вам відеофакт. Дивіться. І наша влада мовчить. А раніше то все переганялося за копійки по трубах у кінцевій точці. Зараз вони то все вкрали і за рахунок того піднімають нам ціни на пальне. А як ви на рахунок ціни на пальне? Що скажете? Скажіть нам, що ви так мучите? Вас то устраює, чи вам пофіг, вас заправляють? А за пальним půjдуть і продукти харчування, що будете жерти? Не, блядь, не з того, що ми воюємо проти того всього. Раби, блядь. До вас теж доля колись дуйде. Пальчики будемо вам трощити кожному, блядь. Крутяк, і це, дорогі друзі, я ще запізновато приїхав. Просто я приїхав сюди запізновато. От нафтосперевача база. Одну з таких ми встановили розкрадання, де ви бачили, як прокурор не хотів машину арештовувати, в кінці арештував, але машина кудись пропала. Труби, зараз я піду відзніму, які ще стоять. А ми думаємо, чому нам піднімають ціни. Та бо нас убивають в тій Україні заживо. Їм треба, щоб ми виїхали на заробітки. І мало людей впертих, які бояться їм сказати слово «ні». Закарпатської доста. Падли шофери, ви просто падли, які все знають і мовчать. Без вас, оцього злодіянства, що робить в Україні влада, ні, не було би, не було би. Все, що робить влада, робить через виконавців. І тут починається громадянська війна, вона вже почалася. Поки що от така от, ми вичерпуємо всі наші юридичні можливі можливості. Але вони, можу сказати, вже вичерпані. Це вже от край. Бачите, Shell, заправка, ДБР. Все йде з одної труби. А дурні українці купують. Чим дороже, з надією, що вони купують якісне пальне європейське. Де воно є? З одної труби? Ще раз кажу, без лоха життя плоха. Хто лох, служить далі. Хто себе любить, піднімайтеся. На днях будуть організовані акції протесту. Временно мирні. Якщо влада перегне палку, будуть жорсткі. Та дасте коментар? А, ще одна проститутка, бля. Провладна. З повагою до вас. Павло.